Барай, Виктор, Первомастер. Держи, задержи ног. Час. Заработка модернова. Малюта Виталий, Лубни. За неявки спортсмена Гараев і Віктор займає перше місце. На корті номер 3 перерва. Судді вільні. На хор запрошується Безвинненко Богдан. Провели. Матвієв Юрій Рідне. Ростка ручками починає перший. Поїдуть два. Пішов, роботи. Два включається. Хорошо. Голов. Готується. Вікторов Георгій, Житомир. Деркач Сергій, Бровари. Фінал. Серег, дай мне шоу. Вот, дай мне шоу.